Друзі, вітаємо вас на нашому подкасті «Священники, до яких є питання». І сьогодні в нас цікавий гість – капелан, юрист, місіонер, священник Православної реформаторської церкви, екзорцист і батько шести дітей Павло Грицьов. Вітаю вас на нашому подкасті. Дякую, вітаю також. Я знаю, що ви були на фронті як капелан, і сьогодні це болюча тема для нас всіх. І я хотів би, щоб ви поділилися саме тою стороною служіння священницького під час війни і який слід залишило це на вашому служінні, на вашому взагалі відношенні до людей, до війни, до патріотизму. Поділіться цим досвідом, будь ласка. Дякую за запитання. Скажу так, що якщо ми є справжні послідовники нашого Господа Ісуса Христа, якщо ми себе називаємо християнами, тим більше священниками, то ми не маємо ніякого права залишати наших хлопців, наших захисників там. Ми маємо бути, якщо не душею, то тілом разом з ними, ми маємо підтримувати. І на початку війни, в 2014 році, я це відчув, можна сказати, всіми фібрами душі. І коли я почув цей поклик, вже на наступний день я був на фронті. І ми з ними ділили все. Ми з ними ділили, як то кажуть, останній кусок хліба. Ми з ними, коли їм було важко, ми йшли в окопи, коли було важко, їм потрібно було відпочити. Капелани брали в руки зброю, брали автомат, стояли на КПП, тобто ми розділяли з ними все. І, звичайно, те, що ми бачили кожного дня смерті, воно, звичайно, лишає слід навіть в священників, капеланів. І мені потрібно було, я думаю, рік часу мені потрібно було проводити наодинці з Господом, на природі. Оце все, знаєте, відпускати. Дружина зауважила, що в мене з'явилася нервозність, страхи. Я начебто вдома, але в сні здавалося, що ти ще на війні, ти просинаєшся і ти знаєш, що кудись, що щось вибухає, в тебе просто на підсвідомому рівні кудись тікати, бігти. Ти ніби твоя частинка залишилася на війні. І, знаєте, потрібно реабілітацію. Хто може, звичайно, проходити реабілітацію там, де є реп-центри. Якщо немає змоги, це навіть в реп-центрах це потрібно з Господом прийти. Бо він зараз Духом Святим, він тільки заліковує ці рани. Самі ви не позбавитеся. Алкоголь зробить тільки гірше. Тому зараз вихід для наших захисників, які повернулися з війни, це просто довіритися Господу і почати проходити з ним цей процес лікування. Тобто посттравматичний синдром, він торкається як бійців, так і священнослужителів однаковою мірою. Так, скільки часу ви були на фронті і в якому напрямку, якщо не секрет? Угу. Майже півтора року, правда, з переривами. Донецький, біля Донецька, це Піски, це аеропорт Донецький. Туди тільки заїхати, виїхати, це вже був героїзм, тому що все прострілювалося, оглядалося. Півтора року. Я слідкую за вашим служінням в інтернеті. І я бачу, що Бог використовує вас в служінні людям з демонізацією, з демонічними різними атаками, проявленнями. Ну, люди це називають служіння екзорцизму. І ради правди мушу сказати, що далеко не всі церкви практикують це служіння. І мені хотілося б задати декілька питань саме по цьому етапу в вашому житті. І скажіть, з чого це почалося? Чи завжди ви служили таким чином? Чи це мало якісь початок і з чого почалося це служіння? Угу. Почалося з того, що коли ми відкрили нову церкву недалеко 100 кілометрів від Тернополя, виявилось, що в сусідньому селі дуже багато людей, вони практикують магію, ну, скажімо так, відьми. Угу. І вони почали навертатися до Бога, тому що
Скажу так, навіть тим, хто займається цим відьмацтвом, чи чоловік, чи це жінка, диявол рано чи пізно вас знищить, тому що це його ціль. Навіть якщо ви зараз заробляєте гроші, ви думаєте, що ви там керуєте цими духами, які роблять для вас ці закази, ваші замовлення, рано чи пізно прийде момент, що це обернеться проти вас. Тому що все, що людина посіє, вона пожне. Ви знаєте прекрасно цей закон. І вони почали жати. Почали жати, вони, диявол почав знущатися над ними, мучити, і вони прибігли до нас. Прибігли в церкву? Прибігли, так, і кажуть, допоможіть. І, звичайно, що така людина, ті демони, вони не тільки виконували завдання, це людина, зазвичай відьми, вони всі мають в собі нечистих духів. І ми почали виганяти, не знаючи взагалі, просто читаючи писання і вірячи, що Господь сказав, що ви маєте владу над духами нечистими. І ми почали виганяти. Вони входили зазвичай собачок, котиків, те, що було у відьми. Виходили з них? Виходили за криками, риками. Ця відьма кричала. І воно от буквально сиділа під столом собачка. І оця собачка заскавуліла, побігла на дорогу і кидається під машину. І так оцей відьми, в якої спершу ми виганяли, всі собачки і котики, вони загинули. А вона, до речі, їх була, мала щось декілька, напевно, 3-4 штуки. Це в Гадаринського просилися в свиней, а ці просилися в собачку. Ці навіть не просилися, ці заходили. Mm-hmm. От, тому що є випадки, що демон каже, говорить з тобою, а є випадки, що він просто проявляється і сам виходить. Ну, це вже це коли глибше вже торкатися цієї теми, можливо, колись торкнемося. І виходили, і гинули оці собачки, і ми зрозуміли, що воно працює. І тоді ми почали глибше. Я глибше почав досліджувати цю тему, тому що приходили в церквах. Зазвичай в церкву приходять всі, які пережили якісь насильні травми. І в церквах це служіння є обов'язковим. Тому що, на жаль, дуже багато людей, які навіть навернулися до Бога, які отримали Духа Святого, дари Духа Святого, вони не звільнилися, вони не пройшли оце звільнення від демонів і від різних проклять, і рано чи пізно до цього треба буде повертатися. Якщо це не, над цим не працювати, люди просто залишають церкву, розбиваються, розчаровуються, і відходять в світ, і ще гірше стає, ніж було. Угу. Я, до речі, в своїй практиці пасторського служіння стикнувся з тим, що далеко не всі приймають це служіння, далеко не всі погоджуються з такою думкою, яку ви висловлюєте, що якщо людина віруюча, їй потрібно звільнення, може бути потрібне звільнення, в залежності від її бекграунду, так, якщо вона, скажімо, займалася тими речами, які принесли демонізацію в її життя, то просто молитва покаяння, вона не завжди вирішує всі проблеми в її житті. Але з іншого боку, я розумію, що далеко не всі служителя розділяють таку думку і не всі готові займатися цим служінням. Хоча я зачитаю от слова нашого Господа перед Вознесінням. Він сказав в 16 розділі Марка: «Ідіть по цілому світу і всьому створінню проповідуйте Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений. А тих, хто вірує, супроводитимуть такі ознаки». Він перераховує. Перша ознака. «У ім'я моє демонів будуть виганяти». Далі. «Говоритимуть іншими мовами». Далі. «Братимуть змій. І коли смертодійне вип'ють, їм не пошкодить». І остання ознака. «Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде». І я бачу тут, що перша ознака, власне, стосується служіння екзорцизму. То запитання. Чому, на вашу думку, не всіх в церквах практикують таке служіння, і що з цим робити? Ну, зазвичай я коли стикався на практиці, чому не бажають цього практикувати? Тому що в церквах має бути все красиво, все, як вони говорять, побожно. Тихо, мирно. Так, тихо, мирно, не відволікати парафіян. Ну, тому що зазвичай, на жаль, церкви, це в першу чергу це заробіток тих служителів. Правильно, неправильно, як це вже не нам вирішувати.
Бог їм суддя. Але через те, щоб зберегти спокій, таке благоговіння в храмах чи в церквах, вони стараються з цим не зв'язуватися, щоб ці люди десь були ззаду, щоб якщо навіть прийде, почнеться проявлення, щоб просто цю людину вивели, викликали скору і зробили вигляд, що нічого немає. Виганяють демонів разом з людьми. Так, на жаль, так. На жаль, оце дуже боляче. Знаєте, сьогодні я говорив з віруючою людиною, яка вже 2 роки вона в Христі, її просто, вона сказала, мене вигнали з церкви, на жаль. І вона каже, я розчарована в житті. І каже, коли я прийшов, я сказав, ми тобі допоможемо. Вона каже, я думала, що вже таких людей немає. Тобто сьогодні в неї появилася надія. Слава Богу. Я, до речі, свого часу, коли вивчав служіння ось це, і вчився в тих людей, які мають великий досвід, вони сказали таку річ. Це, можливо, навіть буде підбадьорення всім нам і нашим глядачам, і служителям, які теж пробують розібратися в цьому всьому. Він сказав такі слова. Це Боб Ларсон, це всесвітньо відомий екзорцист. І він каже, коли Бог мене призвав до цього служіння, в мене почалися, значить, гоніння від братів, гоніння від священнослужителів, які не мали такого досвіду, які якби не бачили цієї проблеми. Каже, і я вже був на грані того, щоб залишити це, тому що він каже, Боже, для чого мені це? Ну, це, скажімо так, брудне служіння. Це брудна робота, яка неприємна, як така, не дуже така приваблива. І він каже, одного разу Ісус мені просто сказав, що, каже, в тебе з одної сторони є ті, хто тебе, ну, скажімо так, опускають і женуть, а з іншої сторони є люди, до яких треба проявити милосердя. І ти, вже ти вирішуєш, якби, чи ти любиш тих людей, і чи ти готовий їм проявити милосердя, чи для тебе важливіше, що про тебе хто подумає, і яку тобі дадуть оцінку. І він каже, для мене це, каже, було визначним, тому що я читаю в Євангелії, що коли Ісус побачив втомлених, змучених, побитих демонами людей, він над ними змилосердився. І от це, напевно, і є ключ в цьому служінні – милосердя. Так. Милосердя. Це те, чому я роблю це. І я скажу, це те, чому Бог мені дав цей дар – вигнання демонів. Тому що серце, якщо воно завжди, воно, знаєте, зжимається, коли ти бачиш людину, яка страждає, то Бог буде через таке серце працювати. От я коли от жив ще на квартирі, сам холостяк, то моя квартира там було просто завжди всі бомжі з міста, всі наркомани, вони мене обкрадали навіть обручальне кольцо, я не знаю, як так можна з пальця зняти. Тобто вони, ну, це просто такі... Ти запрошував макінати професіоналів. Воно, так, воно, гроші лежали в кишені, кишеня зі мною. І він умудрився якось запхати руки, забрав. Але все рівно, я не жалію, все рівно їм давав другий шанс, третій шанс, поки вже все з квартири не обчистило. Ісуса обкрадав його апостол. Написано, що він крав з тої скриньки Юда, так, що носив. Так, так що все нормально, ми в одній речі. І до речі, чому це запитання, дехто зараз скаже, ні, віруючих не може бути демона. Іуда мав Духа Святого, він був проповідником, він сам виганяв демонів, і в нього вселився демон. Тобто, бачите, оце відповідь на запитання. Так, дійсно, в нього війшов сатана, написано. З практики, як ви визначаєте, що людина потребує звільнення? Тобто вона одержима, або ми називаємо, давайте, щоб не гратися з визначеннями, демонізована. Бо інколи я даю зразу поправку, тому що інколи люди думають, що демонізація – це от гадаринський біснувати. Все, нерозчесаний, брудний, голий. Ні. А що таке одержимість і які ознаки? Це може бути юрист, який в галстучок, кроваточку, тобто все дуже красиво, але він постійно бореться з навязчими думками. Це можуть бути думки про самогубство, про порнографію, про перелюб, про гомосексуалізм, про НЛО. Як не дивно, так? Wow. Так, що в нього можуть бути зустрічі навіть з інопланетянами, він боїться комусь розказати. От, з ангелами можуть бути зустрічі, і ангели можуть йому розказувати
цілі історії, там фільм вже можна знімати. Тобто але будь-яка паранормальність поза стосунків так, зі Святим так, Духом, так, це вже так. ознака так, демонізації. Так, все, що поза, все, що не відповідає Святому Писанню, все, що поза молитвою, тільки в молитві, або під час молитви, або якщо після молитви у вас щось надзвичайне, це від Бога. Ви ж написано, що коли просите в батька хліба, він не дасть каменя. Тобто Бог не може допускати такі речі, але якщо ви не маєте стосунків з отцем, то у вас стосунки будуть з дияволом, з отцем брехні. Ми, до речі, в нас щорічна біблійна школа міжцерковна відбувається, міжденомінаційна. І ми так і вчимо, що духовний світ, він біполярний. І ти не можеш бути десь посередині. Так. Якщо ти не посвятив своє життя Ісусу Христу, так, так. значить ти так. є раб гріха, і ти тим чи іншим чином служиш іншому пану, так. який є князь цього світу. Диявол. Атеїзм, до речі, це нечистий дух, це назва. Дух атеїзму. Угу. Так, це дух невірства. Це нечистий дух, хоч атеїсти думають, що вони, що нема диявола, а вони під ним просто ходять. Ми останніх, до речі, два тижні записуємо відео навчання на тему благословіння і прокляття. Угу. І вчимо людей про те, що, ну, буквально один елемент скажу, що прокляття – це відкриті двері для демонізації і для одержимості. Я вас хотів би запитати, які ще є двері, якими демони входять, давайте скажемо так, в душу або в тіло так, людини? Так. Які так, ці двері? Основні двері, назвемо, прокляття. Ще це родове прокляття. Тобто ви не знаєте, ви вроді ну, нічого страшного не робите, поганого, а у вас... Ви спостерігаєте, що у вас те саме, що було у батька, а у батька те саме, що було у діда. Наприклад, там може бути якась язва шлунка і так далі. Або всі, от вчора жінка подзвонила, каже, всі чоловіки вмирають до 40 років. От, тобто родове прокляття входить в ваше життя. Прокляття, якщо ви ходили по гадалкам, по ворожкам, також є отаке прокляття. Потім є вам поворожили, тобто ви навіть не ходили, вам щось підклали, тобто ворожба була на вас. От. Або прокльони, але заслужене це прокляття має бути. Тобто от ми спостерігаємо, у нас от по селам дуже, це дуже гарно видно, різні голови сільських рад, голови колгоспу, які накрадали в людей, і люди від щирого серця, можна сказати, знаєте, з розпачу прокляли. І в них зараз спостерігається, на них нічого не було, але на їхніх дітях і внуках, на внуках, на жаль, вони ДЦП в одного того, що прокляли, другого вже один з внуків помер, була хвороба невиліковна, нічого не помогло. Ну, звичайно, нічого не помогло, немає такого, в Бога немає такого слова. Якщо хтось захоче з батьків розрушити це прокляття. Це, звичайно, що коли навернутися, коли почати читати Євангелію, виконувати, жити по Євангелію, це основа. Це тільки так можна позбутися цього прокляття. Не віддякуй, бабка тобі не вишепче, ніякий екзорцизм не зруйнує, поки ти це сам не почнеш робити. Ми тільки для того, щоб допомогти. Допомогти, знаєте, направити до Бога. Так, от. І тоді, коли людина приймає це рішення направлятися, тоді ми наказуємо, і цей дух виходить. Це, до речі, дуже слушна замітка, тому що деякі люди, вони приходять до пастора, до священника, і кажуть, от в мене проблема, вирішіть її, не бажаючи так, змінювати свого життя, нічого своїх установок життєвих. Не хочуть покаятися. Ні один дух не вийшов з тої людини, яка не хоче покаятися. Це, не, це як алкоголік, якщо... Алкоголік, він не хоче залишити, нічого не вийде. До речі, це також дух алкоголізму, алкогольної залежності. Коли ми молимося за тих, хто має залежність алкогольну, в них ті самі прояви. Вони можуть кричати, видихати, позіхати, трясти їх. Тобто це є дух нечистий, зазвичай це є нечистий дух, який входить.
Тобто, звичайна пересічна людина, вона розглядає це як хворобу, як залежність. Так, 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 так. Але ми, як люди духовні, повинні розуміти, що за кожною залежністю, це навіть не фізіологія вже, а духовна сфера, так, де людина просто фізіологічно не може так отримати звільнення. Угу. Вони впливають, дух нечистий впливає просто на мозок. І той мозок відчуває, що він, наш розум розуміє, що він не може без того й випивки. Це саме ЛГБТ. Це є духи, які просто входять в ваш розум. Це дух перевернутого розуму. Ми читаємо в Римлянах, по-моєму, навіть перша глава, так, що Господь говорить, що Бог перевернув їх. Так, перевернув. Насправді це не Бог перевернув, тобто там так говориться. Він просто їх відпустив. Він просто так. Це війшов дух, вони почали блудити, чоловіки з чоловіками, входить дух перевернутого розуму, дух гомосексуалізму, як хочете називати. Він говорить, що ти вже не чоловік, ти жінка, і навпаки. Це все є нечисті духи. Насправді. Вони просто замикають десь там контакти в мозку, да, неправильні контакти. І цього всього позбавляються. Зараз і в церквах приходять люди, до мене зверталися, які гомосексуалісти були, і вони виходить дух, і вони починають себе відчувати знову нормальною людиною. Mm-hmm. Так що це не вирок. Ви не думаєте, що ви такі народилися? Так, є вихід. Зі всього є вихід. Просто навернутися до Бога. Сьогодні я помітив величезний такий вибух зацікавленості людей до всього паранормального. НЛО, передбачення, значить, різні, колись ми це називали зустрічі з гноміками, але сьогодні, от зверніть увагу, от, друзі, сучасні фільми, всякі Wednesday, значить, Гаррі Поттери, це вже вчорашній день, фактично. Це вже вчорашній день. Сьогодні все набагато серйозніше, і сьогодні нормою стає окультизм в фільмах, на ЛГБТ в фільмах, в мультфільмах, в книжках для дітей. І от ті люди, які стикаються з цим НЛО, це, я так розумію, що воно, цей інтерес росте, і слово стає тілом. Тобто люди, чим більше вони в ту тему ниряють, тим більше так, вони бачать. Запрос на всяку пропозицію. Як часто до вас звертаються люди, які от щось бачать, щось чують? Кожен день. Я таких історій наслухаюся, що я, напевно, якщо б я на Netflix оці всі свої записники, які в мене є, відправляю, я б вже великі гроші. Там такі просто духи нечисті, такі включають фантазії, такі оба. Вони приходять в вигляді ангелів, там, прекрасних жінок, що, ну, до мене звертаються люди, які кажуть, я закохався, чи я закохуюся в ту особистість, яка до мене приходить. Все, що хочеш. Зелені чоловічки. Ну, переважно от, інопланетяни приходять от такими зеленими чоловічками. Це, да, не ті, що Крим. Навіть тарілки прилітають, я вам говорю. Навіть, бо, ну, можуть тарілки літати. Тобто, все, що хочете. Любий образ. Написано, що диявол буде приходити як ангел світла. Тобто, полтергейст – це не просто про фільми. Ну, це реальність так, в житті людей. Це реальні речі. Домовики. Тобто, є реально домовий дух. Угу. Який живе, от, і його не раз бачили, і недавно розказувала віруючий, яка каже, що з неї щось вийшло, і воно маленьке побігло. От, тобто це все, звідки ви думаєте, оці фільми вони роблять? Це все вони просто, ну, зі свого життя вони це знімають. Я розумію, що наше інтерв'ю будуть бачити люди віруючі, невіруючі, будуть бачити служителя, і ви, напевно, не раз мали можливість відповісти опонентам, захищаючи це служіння, які, наприклад, не вірять, що людина, якщо вже в церкві, значить, в неї не може бути проблем з демонізацією, їй не потрібне звільнення. Що би ви сказали для таких служителів, на що звернути увагу, і як би ви захистили своє служіння, як апостол Павло каже, я захищаю своє апостольство, я захищаю своє служіння, в мене є на це біблійні підстави і практика. От, якщо нас дивляться священники, пастирі, що би ви сказали їм сьогодні, на що їм звернути увагу, чи в писанні, чи в людях, чи в служінні своєму, щоб з цим розібратися, а не відкладати це питання? Ну, по-перше,
Я хочу попередити, що Господь з кожного нас спитає. Не так, як гарно ви проповідували, скільки ви людей привели в вашу церкву чи до Христа. Він спитає, що ви зробили для оцих найменших, оцих, знаєте, найменші – це ті оці збіднілі, які відкинуті суспільством. Якраз ці люди, вони по своїх лікарнях, вони відкинуті, всіма забуті. Що ми зробили для них? Чи ми сказали, що цього немає? Давайте закриємо на це очі, ніби цього немає, бо це нам неприємно. Знаєте, цей Ісус, він мив ноги, він до бруду цього доторкався своїх гущ, і ми маємо в цей бруд. Це часом ці сеанси тривають до першої ночі. Це потрібно з людьми просто, це все, ти сидиш з ними, просто вонаривить, і ти просто плачеш, тому що ці речі, які з неї, оце все виходить, це найперші емоції, ці спогади про зґвалтування, і ти це все, це не можеш просто так закрити очі. Тому зараз, в цей час, охолоне любов, відросту цього беззаконня, охолоне любов, і Бог, коли ми прийдемо в небеса, Він тільки спитає, чи ми любили, все. І я скажу, що моє звернення до вас – це покайтеся і вірити в Євангелію. Я не буду комусь доказувати. Людині боляче, людина мучиться, і я це роблю, і ніхто не заставить мене це не робити, хоч ви будете говорити, що це не здорова євангельська наука. Я бачу, що це здорово, що Ісус прийшов в храм, храм Духа Святого, і Він виганяв цих всіх. Кози, вівці, барани, що там тільки не було. І він зараз це робить, виганяє. Я бачу, як люди звільняються, як вони приходять і кажуть, ми вже все перепробували. Вони обнімають мене, дружину, цілують і дякують, що ми є такі. Мені цього достатньо, мені не потрібно від вас якоїсь чи похвальби, чи женити. Я в цьому не потребую, я на це не звертаю уваги. Якщо ви дійсно не хочете, знаєте, предвзято відноситься, а ви хочете поговорити про це по Писанню, звичайно, що я буду про це говорити, я буду показувати місця з Писання. Я покажу вам тих людей, тих людей, які звинуваті. Оце є. Це є. Ходячі свідчення. Так, якщо я навіть вам покажу місця з Писання, ви скажете, це не про це говорите. Але я покажу людей, які були ще вчора в одержимі, які нічого не могли, які вони навіть на вулицю не могли вийти. Вона сиділа в хаті, в неї боязнь вийти на вулицю. Я покажу, як вона щасливо працює на городі, там, по селам. Ці люди, які дзвонять онлайн, вони, я з ними навіть онлайн. Я навіть зараз не онлайн, я по телефону навіть можу наказувати, і діявол підкоряється. І навіть зв'язок вирубається по телефону. От такі речі відбуваються. У мене може от просто зникнути вайбер, телеграм, щоб до мене ніхто не дозвонився. І навіть я от по телефону зв'язок вривається, я все рівно молюся, потім перезвонюю, і ця людина говорить, каже, що от ви молилися, і навіть на них було зв'язку, і це все виходило, і каже, я тепер вільна, я щаслива. Мені добре, мені, як я на світ народилася. Ось такі свідчення. Це, до речі, важливо відмітити, друзі, що, напевно, з 19-го року, коли почався карантин, служіння онлайн почало набирати обертів. І виявляється, що можна приводити людей до спасіння онлайн, можна молитися за зцілення людей, і хвороби залишають їх онлайн, і виходить, що і служіння звільнення онлайн, воно також продуктивне. Угу. Технології тут ні до чого, камери ні до чого. Тут є віра. Віра, вона в духовному світі, вона проходить через все моря, океани. Якщо є людина там, за океаном, яка хоче звільнитися, і вона сказала, це допоможіть, я наказую, ці духи, які також за океанами десятки і сотні тисяч кілометрів, вони повинні покоритися, тому що тут так сказано. Якщо Бог сказав, Він це виконає. Іменем Ісуса будете виганяти. Все, для цього демона немає жодного шансу. Земля закінчиться, але це виконається, якщо є віра, якщо у нас є в серці
і ми віримо в це слово, що Господь, Він підтверджує це слово. Стосовно можливості бути демонізованими християнином. В нас в Україні, за останньою статистикою, здається, понад 90% вважають себе християнами різних конфесій. І не секрет, що більшість з них по факту є номінальними християнами. Тобто, на Пасху в церкву, тиждень після Пасхи до бабки рішати рішальні питання і так далі, і так далі. І я думаю, що от ті люди, які нас дивляться, їм би було корисно звернути увагу на ті речі, які потрібно виправляти терміново для того, щоб їхнє життя не було поломане тими, кого вони свідомо чи несвідомо запросили в своє життя через окультизм. До речі, на те, що ви сказали про дітей і внуків, які пожинають те, що посіяли їхні батьки, це повністю відповідає тому, що написано, здається, в книзі «Вихід» 20 розділі, що Бог каже, що якщо батьки займалися ідолопоклонством, і там навіть описується, що поклонялись зображенням, фігурам, значить, ділу людських рук, як Богу, то за це приходить прокляття від Бога до третього і четвертого покоління. І я переконаний, що більшість українських християн, які називають себе християнами, вони про це або не знають, або не задумуються, або поступають так, тому що так прийнято. В нас от на Західній Україні на кожному перехресті те, що ми називаємо фігура, значить, іконки, все те, що заміняє живі стосунки з Богом, люди роблять якби таку підміну. Так от, виходить, що ідолопоклонство в нашій країні – це така сплошна проблема, яка приносить прокляття в сім'ї, в родини. І відповідно, в мене питання. От, якщо людина, слухаючи це інтерв'ю, вона чітко розуміє і бачить, це про мене, це стосується мене, в мене є ці проблеми, але я не мала до кого звернутися, я не знаю, з чого починати це вирішувати. Я хочу запитатися, на які ознаки повинна би звернути увагу людина, щоб зрозуміти, що в неї є проблема з демонізацією? І чи можете ви дати якісь, ну, можливо, покрокову інструкцію, що робити, щоб отримати звільнення? Ну, ознаки... Зазвичай люди, вони, правда, руками це може вони зауважувати. Якщо ви хочете одразу знати, не руками, вони кажуть, ми підозрюємо, рік часу прийшов, у мене оце, це, що я говорив, що навязчиві думки про самогубство, там, страх смерті, страх особливо. От, дух страх. Так, є безпідставний, просто безпідставний страх. Є ще, знаєте, що до мене от останнім часом почали люди звертатися, які просинаються ні з того, ні з цього в 3-й годині ночі. Третя година ночі. Здавалося би, що такого? Що, от чітко 3-я година ночі. І дзвонила недавно одна людина, що її чоловік закінчив життя самогубством. Вона каже, він перед цим в 3-й годині ночі, кожної ночі просинався, стікляні очі. От, і от така ознака. А які ознаки? Ознаки, що ви заробляєте гроші, воно в порожній кишені, дух такої бідності є, що десь просто гроші діваються. Ознаки такі, що воно виглядає ненормальним. От, все, що воно є нелогічним, ненормальним в вашому житті. Тобто не удомашнювати цих духів, а шукати спосіб звільнитись від них і вигнати їх з свого життя. Так? Тобто, друзі, є така проблема, що коли людина, наприклад, віруюча, і в неї є щось з цих ознак, які отець Павло називає, але в неї немає, скажімо так, людини, до якої служителя, яка зрозуміє цю проблему і зможе їй допомогти, то люди що роблять? Люди, можна сказати, одомашнюють
дух страху, вони з цим смиряються. Так, вони кажуть, так, це нормально, напевно, це просто війна, напевно, це в мене просто гормональний фон. Ліки використовують, ушкоджуючи більше цю ситуацію ліками. Але, як сказав Ісус Христос в 8 розділі Євангелія від Івана, каже, якщо син вас звільнить, то ви істинно будете вільні. І коли ви пізнаєте істину, то та істина, яку ви пережили, пізнали, почули і зрозуміли, якби пропустили через себе, вона зробить вас вільними. Тобто, я хочу, користуючись нагодою, просто надихнути людей, які сьогодні чують нас, якщо в вашому житті є те, що вас турбує, і назвемо це так, мучить, не смиряйтеся з цим. Ісус Христос пролив кров і повністю оплатив за вас ваше звільнення. Він пролив кров, щоб ваші гріхи були прощені. Він підставив своє тіло, щоб воно було бите, щоб його ранами ви були зцілені. І написано в Галатів 3:13, що він був проклятий нашими прокляттями. До речі, хочу повернутися. Прокляття. Деякі люди бояться слова прокляття взагалі, навіть не хочуть слухати на цю тему. Але яким чином людина може захистити себе від дії прокляття, або, якщо вона вже побачила ознаки прокляття, як звільнитись або вийти з-під дії прокляття? Поки що, на жаль, в Україні не є так багато служителів, які можуть вам допомагати. Тобто в мене от телефон просто от всі чекають на дзвінок і молитву. І наші служителі, які вже вийшли з школи, вони загружені, є ще ті, що вчаться. Ми зараз хочемо розширити цю школу, ми хочемо побудувати приміщення. Школа екзорцизму. Так, школа так, для служителів. Ну, там вони вже будуть вибирати капеланство, екзорцизм, хто б що. Угу. І я скажу, ви зараз, можливо, вам соромно звернутися до когось. Можливо, ви ще не підозрюєте, не переконалися, чи у вас є одержимість. Можливо, в нас і немає часу, ви не можете дозвонитися. Я просто вам дам зараз таку пораду, навіть молитву, яку можете записати, з якої почнеться ваше звільнення. Угу. Почнеться мало-помалу, так, звільнення, якщо ви, звичайно, якщо ви візьмете Євангеліє і не будете з рук випускати, якщо ви будете її день і ніч читати і почати жити по Євангелію, якщо ви зміните своє життя повністю, ви викоріните всі гріхи, які там вже у вас, як добрий день у вас ці гріхи. Найперше, з чого починається звільнення, це прощення. Якщо ви не маєте прощення, до когось? Будь-кого, це може бути людина, яка зробила вам зло, до себе, угу. Так? Прощення до Бога. Все, можете навіть не починати. Прощення до Бога – це типу, чому ти допустив? Образа, ропот, навіть не то, що ти такий сякий. Це просто чому. Слово чому. Постійно вас чому. Я зустрічав християн, які чому. І в них повне розбите життя. Через слово чому. Вони навіть не потрібно прокляття, вони просто нікуди не рухаються. Тому що чому – це дивляться назад. І все. І він навіть нікуди не робить майбутнє своє, тому що він дивиться на минуле, воно погане, він навіть не хоче щось пробувати в майбутнє. Він стає заручником того минулого. Так, минулого. Він просто живе минулим. Тобто це навіть не треба прокляття, це людина, яка топчеться на місці словом чому. Прощення – це є основа, тому що Отче наш, так, коли ми молимося, це прости гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми не простимо, нам нічого не прощається, все залишається на місці, а без прощення, без благословіння Господнього, ніякий демон навіть не пощухається. В нього є законні права залишатися? Так, законні права. Так, залишатися, це всі родові прокляття, все залишається, у вас далі буде повторюватися та біда, яка родових проклять дуже багато, це, напевно, кожна друга, третя людина, вона в цьому знаходиться. От. Дуже рідко є, що немає родового прокляття. Я скажу, от в мене не було родового прокляття. Чому? Тому що мій прадід, коли вбивали євреїв, він їх спасав. Він тих маленьких дитяток, він брав із тої ями, він забирав і спасав ті ями, де закопували євреїв. Угу. І на мій рід пішло благословіння. Тобто,
Може, він і не знав того, так, що написано, так, що благословляючи так, тебе, це, я благословлю. Так, це благословення Авраама називається і прокляття Авраама. Хто проклинає євреїв, буде проклятий. Тому вам найперше це треба покаятися в антисемітизмі. Угу. Все, а в Україні цього кожен другий антисеміт. Це подається як хі-хі-ха-ха? Так, так, так. Звичайно, не можна любу націю принижити, але бачите, це був вибраний народ. І знаєте, Господь, коли вибрав був цей народ, він так просто від нього не відрікся, навіть якщо вони відріклися. До речі, дійсно, Слово Боже каже, що Бог називає себе вірний і праведний. І якщо Бог вже обіцяв, mm-hmm. або Бог сказав mm-hmm. слово, то навіть коли ми лише невірні, він залишається вірним. Так, він залишає. Тому от потрібно в цьому покаятися найперше, простити. Покаятися в всіх своїх гріхах, які би вони солодкими там не були, якщо ви хочете звільнитися. Ну, вибирайте жити одержимим, з демонами. Це ваш вибір, Бог поважає вас. Якщо ви хочете звільнитися, вам потрібно стати на шлях. Я не говорю, що от завтра вже не цього не робити. Ви ще будете падати, ви ще будете согрішати, но прийняти рішення, що заради Господа, ради звільнення від цього, щоб мої діти цього не мали, я стаю на шлях боротьби з цим гріхом. Як тільки ви стали на шлях боротьби з гріхом, Бог вже вважає, що ви цей гріх вже і побороли. Тобто Бог, він вже, це і називається віра. Ми маємо вірити, і він в нас вірить. От, тобто він вже, коли ви повірили, що Ісус помер за вас за цей гріх, ви вже вважаєте праведними. Ще не потрібно навіть позбутися гріха. Написано, Авраам повірив, і йому вмінилося в праведність. Він ще навіть цього не зробив, ще не звільнився. Він ще він навіть свою дружину хотів, Авраам, так, свою дружину царьові комусь, так, побоявся і віддати, коли це сестра забирає, я нічого не знаю. Тобто він ще не жив праведним життям, йому вже вмінилося. Далекий від ідеальності. Так. Тобто ви ще можете бути далеким, диявол, до речі, вас буде брехати, бачите, що тут грішиш, тут грішиш, не слухайте його, не слухайте. От, Бог вже вас простив, всі ваші гріхи, і він став, написано, став прокляттям за вас, Ісус. Він поніс оцей терновий вінок, пам'ятаєте, коли до Авраама було сказано, що прокляття буде, земля проклята, до Адама, вибачте. То земля що мала? Терен родити. Тобто цей терен, Ісус, він взяв це прокляття на себе. Тепер вам не треба працювати в поті чола, і земля, як написано, не буде давати тобі плоди. Бог руйнує це прокляття на Ісусі. Якщо ви в це повірите, без цього також немає, ви не звільнитеся. От. Звичайно, як говорив пастор, вам потрібно з ідолопоклонством також розібратися. Тобто молитися до Господа, до шлях до Отця через Сина. Не через ніякі каміння, те, що ви цілуєте, бо там якийсь образ Марії з'явився, там дерево, яке ви цілуєте, лобзаєте його, обнімаєте, тримаєте в себе вдома. Вам потрібно викинути ці речі з вашого дому. От. Посвятити своє життя повністю Богу. Коли ви говорите такі слова, я посвячую себе повністю Ісусу Христу, Господу моєму, це ви забираєте вже від диявола легальне право бути в вашому житті. Забираєте платформу, на якій він собі гніздився. О, тобто промовити оце, я посвячую свою душу Ісусу Христу віднині і відрікаюся від тебе, сатана, і від всіх твоїх слів, які ти там мені говорив, від діл, ті, що я робив для тебе, ну, або ти через мене робив, відрікаюся. І оце почнеться, з цього почнеться ваше визволення. Звичайно, я би радив вам звернутися в церкву, де поклоняються живому, де живуть по Писанню. От, будь-яка конфесія, яка оце рахує як свій основний закон, а не байки якісь людські, щоб вам допомогли, щоб з вас молилися, щоб, можливо, в цій церкві будуть люди. Зазвичай в кожній такій церкві є люди, які виганяють демонів, тому що дари в кожній церкві є такі. Отак от досліджуючи питання служіння екзорцизму в цілому, ви знаєте, в кожній церкві є служителя, які моляться за звільнення. Просто потрібно, просто інколи люди
не розуміють, що їм потрібне це звільнення. Вони думають, що це нормально, там трошки страхів, трошки болячок, трошки думок про самогубство, ну це всіх буває, але люди не розуміють, що джерелом цього є конкретна демонічна активність. І хочу, може, трохи камінчик в город, може, у вас в православній церкві реформаторській трошки по-іншому, але був у мене такий досвід. Я просто думаю, що це трохи наберуся зараз хейту цією історією, але то нічого. Мене запросив один товариш до церкви, а він в православну церкву, і ми пішли в православну церкву, це Тернопільська область. І йшло богослужіння. Я не так часто в православній церкві буваю, і мені все цікаво, я все слухаю, вже коли ти знаєш писання, ти можеш вже так навіть деколи знати, що зараз буде, про що проповідь. І мені все подобалося. І потім була молитва, до отця, чи до сина, я не пам'ятаю. І такий в церкві спокій, якби так все статечно, все. І раптом починає священник піднімати голос молитви до Марії, там, значить, ну, Богородиця, збережи нас, захисти нас, велика, превелика, там, чи як. І я бачу, як вся церква, якби, підривається і починає падати, бити поклони. Тобто, до цього я цього не бачив. А я просто був назаді, і мені дуже добре було це все видно. І ви знаєте, для мене, як для протестантського пастора, це було, ну, дуже дико бачити, як коли йде молитва Господня, то це якось так... Ну, добре, там моляться та й моляться. Ну, коли пішла молитва до Марії, так. Люди, як ніби щось з ними сталося. Другий момент, з яким я стикався, що ми проводили, коли почалась війна, ми кожну суботу проводили благодійні вечори для переселенців і запрошували людей, щоб підтримувати їх духовно, матеріально роздавали допомогу, Біблії дарували і так далі. І я стикнувся з такою проблемою, що каменем спотикання при спілкуванні людей для того, щоб привести їх до спасіння, була розмова про Марію. Тобто, коли заходила мова про Марію в людей, як очі, ну вони просто тебе ненавиділи. Там вже не було аргументації ніякої. Я розумів, що це вже ненормально, це духовно, це твердиня. Це твердиня, за яку тримаються демони, які не відпускають людей просто до покаяння. Ну, ми живемо в Західній Україні, в нас це правда, що цей культ є, і його підтримують. Але чи може бути це дверима відкритими для так званого релігійного духа? Це окультний дух. Так, так. І мені здається, навіть, що цей дух, він був задіяний в тому, релігійний дух, він і кричав «розіпни». Тобто це розпинали релігійні люди, які скреготали зубами на Ісуса, потім на першого мученика Степана, коли вони чули Євангелію. Тобто релігійний дух. Так. Виявляється, що він є в церкві, і він проявляється дуже агресивно. І як людям, які хочуть мати звільнення від релігійного духа, що їм зробити? Дивіться, по-перше, коли от ми виганяємо демонів, то часто, коли демони, я кажу, яке твоє ім'я, він каже, дух релігії. Отак. Так, дух ідолопоклонство, дух релігії, може таке промовляти. Ну, це таке, це моє слово. Тепер слова Божі. Слова Божі, що Бог Отець, Дух Святий, спочатку був над бездною, і Бог Отець промовив, сотворимо землю, сотворимо людину, до кого він говорив. Він говорив до Ісуса і до Духа Святого, так? І написано, що він створився Словом. А Слово – це Ісус Христос, перша глава Іоанна. Тобто він Ісусом все творив. Написано, що Ісус вийшов з лона Отця. Він був в Отці, він вийшов і став людиною. Це 18-й вірш, перша глава також Євангелія Іоанна. Він став людиною і він жив серед нас. Тобто не Бог є Бог Отець, Син і Дух Святий. Марія не є Бог, не є богиня. Вона людина, але вона найчастіше виявилася серед жінок і, можливо, і серед чоловіків. На той момент вона була вибрана, вона була, Господь її вибрав. І ми її маємо безмежно шанувати, поважати. І вона наш приклад для наслідування. Так, так. І вона має
приводити це шанування Марії, приводити до Ісуса, розумієте? І в Євангелії чітко говорить, що коли Марія підійшла з братами і сказала, ось брати твої, ось мама твоя, йди, виходь на вулицю, тебе чекають. А Ісус сказав, брати мої, матір моя, це ті, хто слухають і виконують Слово Боже. Тобто Ісус наголосив, що не можна робити з Марії богиню, назвати цариця небесна. Тобто ставити рівним Богу, а навіть вище. Її поставили вище Ісуса. Ісус завжди такий в неї на руках. Я оце бачив в церкві. Так. Це дух ідолопоклонства. І такі люди зазвичай так, які от таке роблять, вони одержимі, вони готові вбити за Марію. Одержимі так, релігійним духом. Так, вони настільки думають, що вони хочуть її догодити, що вони готові просто тебе вбити. В мене в селі такі люди кричали, ти не будеш тут жити, це ненависть в очах, це злість. Як можна взагалі от бути християнином, любити от Бога, любити Марію і ненавидіти іншого, тобто це ніяк не пов'язується. Це одразу... По плодах пізнаєте, так, написано. Так, по плодах. Тобто, ну, написано, що будуть такі часи, що будуть вбивати вас, учнів Ісуса, і думати, що цим служить Богу. От про що це говориться. Я хотів запитатися вас про школу. Ви, вже, я знаю, вона почалася. Як вона відбувається? Хто може бути на навчанні такому, скільки це коштує, де це відбувається, ну, скажіть, можливо, комусь це буде актуально. Ця школа безкоштовна. Вона проходить, зазвичай, це онлайн-уроки, але якщо є можливість зустрічатися, наприклад, в Тернополі, ми вже третій раз сьогодні будемо зустрічатися, учні, студенти зустрічаються, і так виходить, що, ну, можливо, так Бог дає, щоб туди приходять люди, які хочуть. От в Тернопіль я їду, я кажу, їду в Тернопіль. Є людина, яка має нечисту духа, і каже, я хочу, щоб за мене помолили. Я кажу, приходьте, але у нас є одне тільки місце, там, де ми студенти зустрічаємося. Туди приходять оці люди, одержимі, і студенти бачать це, або я молюся, виганяю, вони спостерігають, вони вчаться. Це практика для них. Це вони проходять практику, так. Вони вже є студенти, які не бояться класти руки на цих, тому що якщо ви ще не призвані, борони Боже, ставити руки на одержимих людей. Якщо ви вже відчуваєте, що це ваше призвання, що Бог вас до цього кличе, це є безкоштовно, ви просто зв'язуєтеся, ми додаємо вас в цю школу. Що для цього потрібно? Потрібно любити Господа всім серцем. Неважливо, якої ви конфесії. Важливо, щоб ви посвятили себе Богу в служінні. Ви хотіли, від вас нічого не вимагається. Якщо вам не сподобаються там перші декілька уроків, ви можете спокійно просто розвертатися і йти, звідки прийшли. От, у нас вже десь поза 30 чоловік. Сьогодні я вроді дивився поза 30 чоловік, які вже, п'ятеро з них, вони вже в повному служінні. От, я шостий. Це, я думаю, що це скоро захопить всю Україну. Бачите, Святе Письмо говорить нам, що по мірі збільшення беззаконня буде збільшуватись велетня Божої сили і Божої благодаті. І це дійсно підтверджує те, що Бог піднімає нову генерацію священнослужителів, які не граються в релігію, але які проповідують Євангелію Царства Божого в силі Духа Божого з супроводженням чудес, знамен, і вони приводять людей до свободи. Не до просто великих знань, не до знання канонів, традицій, але до свободи. І я, до речі, з нашої розмови зрозумів одну таку річ, чи правильно я зрозумів, що процес свободи від одержимості, від опресії демонічної, від проклять, може бути таким миттєвим, а може бути як процес. Тобто це не завжди за раз відбувається. Mm-mm. Чи правильно я зрозумів? Так, правильно. Може бути за один раз, а може бути, якщо людина пройшла дуже багато знущань над нею в житті. Особливо або людина займалася чеклуванням півжиття. О, це взагалі, це дуже... Так духи просто їх не лишають. Угу. О, це просто, це охота на ту людину відкривається.
Це може, поки ми проходимо цей процес, це є такі випадки, що я кожен день дзвоню до цієї людини, і я мучу цих духів, вони мучаться. І коли вони вже кажуть, все, я вже не можу, ці духи, вони просто, знаєте, хто кого. Чи наскільки я люблю цю людину. Виштовхують один одного там, так? Так, хто кого, хто перший змучиться. Вони кажуть, все, я вже не можу, ти мене дусиш, ти мене витягуєш. Де ти такий взявся? Оце вчора, от вони знають, до речі, вони знають всіх екзорцистів. Угу. От коли появляється, я порівняно новий, так. Це місяць, як трохи більше місяця, так я серйозно, що це кожен день по 10 чоловік може бути. Це отак ми взялися. До того я час від часу виганяв, получалось, не получалося, якось так. От, зараз кожного дня і ці духи, і вони кажуть, звідки ти такий взявся? Тобто вони всі знають, всіх знають, тому ваше ім'я мають знати в духовному світі, тільки так. Отець Павло, я дякую вам за це інтерв'ю. Я вірю, що для наших глядачів багато цінного, багато нового. І, звичайно, в одну програму ми не можемо зібрати всіх питань, які виникають як у віруючих людей, так і у невіруючих. Я сподіваюся, друзі, що в коментарях під нашим відео ми будемо бачити запитання і з них сформуємо наступний лист для нашого інтерв'ю в майбутньому. Я дякую вам за те, що ви приїхали до нас на наш подкаст. І, друзі, підтримайте нас лайком, поширте це відео тим людям в ваших соціальних сторінках, яким це може бути цікаво. Можливо, ви комусь спасете цим життя. Дякую вам. З Богом. З Богом.